привіт, ви на каналі Гітарний Рум. І сьогодні я хочу показати новий прийом. Разгуадо, разгіадо, ну, як хто називає. Один із варіантів прийома разгіадо. Ну, ось так він звучить. Викидаємо пальці. Викидаємо пальці. На що нам ці пальці? Викидаємо. Я вам трошки другий варіант цього прийома, який ось так звучить повільно. Беремо, заглушаємо струни. Ось. І викидаємо пальці і додаємо ще палець. Чотири викидаємо, додаємо палець. Стук. Летіла ворона далеко-далеко, у небі кричала здорова. Ще раз показую повільно.